Коротше, стукала в мене машина на оборотах М43Б19. На 2500 починала. На холостому не було чути. Зібрав цей, поміняв я гідрокомпенсатори. Стук не пройшов. Розібрав, думав, може ГРМ, теж стук не пройшов. Нічого там не побачив. Тепер добрався я до шатунів. Зняв на другому циліндрі. Все нормально. А тоді зняв на третьому. І є, провернуло вкладиш. От видно. Один лопнутий. Я зразу зняв бугеля і на бугельові обнаружив. От. Дуже весело. Тепер прийдеться точити колінвал.